тебе є сили? Є, звісно. Добре, ну, завдання – сісти на стілець. Не дай Бог, він не сядет. X-Factor – це для мене все серйозно. Якщо б був, наприклад, шанс сидіти круглосуточно в студії і їздити круглосуточно по концертам, я б лучше вибрав це, чим сидіти круглосуточно в караоке і носити кожному мікрофон і давати петь, і петь перед людьми, які не розуміють, які вже в сіні, в драбадан сидять. Братан, давай! Вот берешь и идешь дальше. Мені здається, що в тебе занадто багато якихось речей, які тебе виводять з рівноваги. Давалося чимало времени на... Андрій, подожди. Взагалі, це катастрофа просто. Для меня этот проект не просто значит как шоу какое-то проходящее. Ну, для меня это очень важно. И поэтому так и реагирую. Ты меня переконав. Я тебе хотел сказать ні. Мы с тобой зустрінемось. У него появится 21-летний сын, и мы наверстаем этот 21 год. Да, таким вот образом, за эти прямые эфиры, за все, если тут, если все получится. Sogno l'orizzonte, manca le parole. In io solo luce so col nono, manca un strato, manca un sole. Cielo ci sei, con me su le finestre. Mostra in tutti il mio cuore che ange so chiudi. Dentro me la luce che hai incontrato per strada. Тенери в этом сезоне. Con te io vivo.
технічно, мені здається, це майже бездоганне виконання. Проблема була в енергетичному обміні між тобою і нами. Але на стілець ти заслужив. Спасибо. Ну ти красавчик, ти красавчик. Ты просто молодец. Все ли нормально тебе?